Дональд Трамп пережив найгірший день свого президентства. Протягом декількох годин одразу дві судові справи проти його найближчих соратників прийшли до гучних кульмінацій. Причому вкрай негативних для Трампа. Тож що, вже розпочався зворотній відлік його перебування у Білому домі? Колишній адвокат Трампа Майкл Коен визнав себе винним за 8 пунктами звинувачення та під присягою заявив, що пішов на злочин за дорученням Трампа. Коен визнав свою вину у податковому шахрайстві, фінансових махінаціях та порушенні закону при фінансуванні президентських кампаній. Адвокат заявив на судовому засіданні, що заплатив 130 і 150 тисяч доларів двом жінкам за вказівкою кандидата на федеральний пост з основною метою – вплинути на вибори. Грошима юрист намагався запобігти публікації інформації, яка могла завдати шкоди кандидату і його передвиборчій кампанії. Коен прямо не назвав жіночі імена та прізвище Трампа. Але суми виплат відповідають платежам за мовчання щодо сексуального зв'язку з президентом порноакторці Стормі Деніелс і моделі Playboy Карен МакДугал, які були здійснені безпосередньо перед виборами. Коен пішов на угоду зі слідством, та суд відпустив його під заставу у 500 тисяч доларів. Це дуже серйозні звинувачення, і вони є відображенням брехні протягом тривалого періоду часу. Особливо важливо, що до таких дій вдався адвокат, який вирішив, що він перебуває вище закону, і за це він заплатить дуже-дуже серйозну ціну. Таким чином, тепер чинний президент Сполучених Штатів щонайменше формально є причетним до злочину з метою ввести в оману американське суспільство заради впливу на вибори. Якби Трамп не був президентом, він вже давно б постав перед судом. І це Коен тільки почав говорити. Зрозуміло, що до тюрми він не збирається, а тому продовжить співпрацю зі слідством. А розказати про Трампа адвокат точно має що. З чинним президентом Сполучених Штатів вони працювали разом більше 10 років. Коен був таким собі решалою, довіреною особою Трампа, який злагоджував різні конфлікти та виконував прохання свого начальника. І на цьому проблеми Трампа не скінчилися. Суд присяжних визнав колишнього голову його передвиборчого штабу Пола Манафорта винним за 8 пунктами обвинувачення. В основному мова йде про ухилення від сплати податків та фінансові махінації. Якщо суддя погодиться із висновками присяжних, Манафорту загрожує до 80 років ув'язнення. Формально ці звинувачення проти Манафорта не мають відношення до Трампа, про що чинний президент вже встиг заявити. Але вже у вересні у Вашингтоні розпочнуться слухання щодо справи про лобістську діяльність Манафорта, де вже можуть виплести зв'язки Трампа із Росією. Напевне, Манафорт теж не дуже хоче до в'язниці, тому може піти на угоду зі слідством. Хоча Трамп і продовжує підтримувати свого колишнього співробітника. Це не зачіпає мене, але ви знаєте, мені дуже сумно, що це сталося. Це не має нічого спільного з російською змовою. Це полювання на відьом. Це ганьба. Я відчуваю себе дуже погано через Пола Манафорта. Американська преса називає процеси над Манафортом та Коеном історичними для Трампа. Тепер вже не стоїть питання, чи порушувала команда чинного президента закон. Це вже доведений факт. Троє із соратників Трампа, найближчих до нього в ході виборчої кампанії, яка закінчилась перемогою, визнані винними в серйозних злочинах. Коен, Манафорт та колишній радник Трампа Майкл Флінн. Які це матиме політичні наслідки для президента? Перспективи імпічменту. Чи можна притягнути Трампа до юридичної відповідальності, поки не зрозуміло. Але політичними втратами опоненти президента точно скористаються. В листопаді в Сполучених Штатах Америки відбудуться вибори в Конгрес. Якщо на них переможуть демократи, імпічмент стане справою часу, відзначають фахівці. Для проведення процедури необхідна проста більшість в Палаті представників і 2/3 в Сенаті. Республіканська партія, особливо на фоні останніх судових рішень, розколота. Тож вибори нічого хорошого прибічникам Трампа не обіцяють. Я думаю, що саме тема імпічменту стане визначальною для проміжних виборів. Тепер неминуче, що демократи можуть на законних підставах підняти це питання.
Звичайно, процедура імпічмента в Сполучених Штатах Америки досить довга і може зайняти до 2 років. Але сам її запуск б'є по рейтингу та перспективам президента зберегти свою посаду. Чого найбільше побоюються в Штатах, так це непередбачуваності загнаного в кут Трампа. Його дії й так були слабо прогнозовані, а під таким тиском він взагалі може злетіти з катушок. Хоча, як ми бачимо, американська політична система та державні інститути справно демонструють, що вони можуть витримати навіть такий ураган, як Дональд Трамп.